Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. Добрий вечір. Найкраще зі спорту. Далі на ICTV. М'яч у ворота донецького Шахтаря визнали найкращим голом першого туру Ліги чемпіонів. Удар гравця Шерифа Адама Траоре отримав найбільше голосів на сайті УЄФА. На 16-й хвилині малійський нападник молдовського клубу після навісу з флангу в дотик з льоту пробив над Андрієм П'ятовим, чим поклав початок першій в історії перемозі Шерифа в найпрестижнішому Єврокубку. У другому таймі господарі забили ще один м'яч, вигравши у Шахтаря 2-0. А сьогодні у Єврокубках стартує останній представник України. Зоря в Норвегії зіграє проти Будьогліт у першому турі Ліги конференції. Поєдинок розпочнеться о 22-й за Києвом. Тим часом національна збірна України втратила одразу дві позиції в рейтингу ФІФА. Три нічиї у вересневих матчах з Казахстаном, Францією та Чехією опустили команду Олександра Петракова на 27-е місце. Серед лідерів, як і раніше, Бельгія. А ось Франція втратила одну позицію і тепер четверта. Наші наступні суперники – Фінляндія 55-ті. Майже одразу за фінами розташувалася Боснія і Герцеговина 57-ме місце. Збірна Казахстану, з якою ми двічі зіграли у нічию, 120-та у світі. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Найкращий гандбольний клуб України «Мотор» сьогодні також стартує в Лізі чемпіонів. За півгодини в Запоріжжі українці приймуть «Порту». Також на груповому етапі «Мотор» зіграє, зокрема, з чинним чемпіоном Барселоною та бронзовим призером клубом «Париж». Наразі це усе про спорт. До зустрічі!